Дуже часто тварини, які раніше були домашніми улюбленцями, із певних причин опиняються на вулиці. І з початком пандемії їх кількість у Тернополі значно зросла. Аби привернути увагу дітей до проблем безпритульних тварин, які часто опиняються на вулиці через жорстокість та безвідповідальність людей, у Тернопільській гімназії імені Франка вчителі організували конкурс «Мій домашній улюбленець». Його мета – пояснити дітям, що про таких тварин потрібно піклуватись та знаходити для них домівку. Ми би хотіли пропагувати, що домашніх улюбленців варто брати із притулків. Не обов'язково це повинні бути кицьки, собаки елітних порід. Кожна тваринка заслуговує на те, на любов, на повагу, на те, щоб вона жила в теплі і їла ситно. Це наші друзі. До конкурсу долучились 85 учнів гімназії. Вони фотографували своїх домашніх улюбленців у новорічно-різдвяних образах. Вибирали ми призерів тільки їхніми лайками, тобто ніхто не міг втручатися, тільки діти самі вибирали призерів. І ось четверо діток у нас вийшли призерами. Це у нас дві кицьки, папушка і шиншила. Конкурс, кажуть діти, не лише створений для того, щоб сфотографувати домашнього улюбленця, але й щоб таким чином привертати увагу суспільства до проблем безпритульних, які потребують та заслуговують на тепло, затишок та захист. Головною метою було цього шоу – це показати любов до своїх домашніх тваринок і заохотити, що тварини теж можна прикрасити, з ними погратися, показати свою любов, що вони у них є. І взагалі можна проводити різні волонтерські роботи, щоб допомагати безпритульним тваринам, і щоб вони теж мали шанс на життя, а не ходили по вулиці і шукали їжу. Це було зроблено для того, щоб зблизити всіх тих, хто має якихось домашніх улюбленців, поділитися думками і, звісно, в кінці провести акцію збору різних кормів для того, щоб підтримати безпритульних тварин і передати все волонтерам. В рамках цього конкурсу гімназисти та викладачі збирають корми для безпритульних тварин. Згодом передадуть їжу волонтерам, тому усі охочі можуть приєднатись до такої ініціативи.